Кожного ранку директор парку Олександр Молодий обходить територію парку, так і виявив, що дерева зникли. Я роблю вхід і прийшов, а замість дерев ями. Ми в ці ями знов садимо, їх знов витягують. Загалом від початку дії програми з території парку викрали дерев на 80 тисяч гривень. Останні 4 сакури, що вкрали вночі, вихідними росли на алеї зі сторони вулиці Зарицьких. Їх посадили батьки із дітьми, частина із яких користується сусіднім дитячим майданчиком. Після цього вирішили припинити програму озеленення. Я не бачу змісту в цьому. Просто не бачу змісту. Це більше травмує людей, ніж приносить їм задоволення. Особливо, якщо врахувати, що дуже багато дерев були посаджені дітьми, то ви розумієте, так? Коли діти садять, для них це велика подія. Вони потім це дерево пам'ятають, вони до нього приходять, вони його провідують, вони його підливають, вони біля нього фотографуються. А тут приходиш, а дерева нема. Для дітей це справді травма. Тобто тут навіть не стільки питання, що вкрали в парку, так? Вкрали в дітей. Дуже гарно в тому році зробили, насадження таке гарне, квіти, дерева, дітям дуже подобається. І самому дуже приємно тут посидіти. Є тенденція, що крадуть насадження, дерева, квіти, то є взагалі вандалізм. Крадуть для чого? Щоб продати, напевне. Тут вдень гуляють мами, діти, тут завжди купа людей, то тут ніхто не буде нічого викопувати. А напевне ввечері, коли нікого нема. Або вночі. Та, чи вночі. Керівник парку припускає, дерева крадуть на продаж. Кожна із сакур коштує від 3 тисяч гривень. А професорка кафедри ботаніки Франкового вишу Лідія Тасінкевич додає, вкрадені таким чином дерева мають мало шансів на життя. Рослини мають свій життєвий цикл, вони пристосовані до нашої зміни сезонів. І вони в такий час, коли вже розпуклися бруньки і коли листки на поверхні вийшли, сформувалися, тоді вже абсолютно немає сенсу, тому що така рослина наймовірніше загине. А якщо то ще, крім того, не верба, яка може кругом жити, а якісь екзоти такі, які приїхали до нас з інших країв, то наймовірніше вони просто не виживуть. Для того, щоб дерева, які залишились, були під наглядом, у парку потрібні додаткові камери спостереження. Загалом у парку є більше 20 камер спостереження. Вони охоплюють зону атракціонів, а також територію головних алей. Камери? Гроші потрібні? Ми порахували, що для того, щоб закрити цю частину і ще одна у нас така достатньо критичне місце, нам треба десь біля 100 тисяч гривень. Це поки що 7 камер. У парку культури відновлять програму озеленення після того, як встановлять усі необхідні камери. Ірина Мочульська, Анатолій Кричук, ЮА Львів.